ми заходимо в арочку, виходимо з будинка. Виходячи з будинка, ми бачимо машини. Ці люди паркуються тут, за будинком. Тут в певному місці, призначеному для паркування. До речі, там є табличка, яка говорить про те, що необхідно паркуватися машиною, тобто передом до вікон. І от вони всі стоять, ці машинки, для того, щоб вихлопні гази не потрапляли в відкриті вікна людей.